Мене ніхто не читає, мене ніхто не знає. Та кому я відома? Про це говорить Амандієвська. Майже щоразу, коли ми з нею говоримо, проводимо телефонну розмову, і я щоразу їй повідомляю, що це не так, і сперечаюсь. Давайте поговоримо. Тож відома сьогодні Емма Андієвська чи невідома? Чи варто їй бути сьогодні брендом України? А надто Луцька, чи варто їй у цьому світлому прекрасному обличчю стати таким головним знаком, одним із найголовніших знаків нашого сьогоднішньої культури? Я думаю, що так. Я думаю, що ви, літератори, філологи, занурені в її творчість, але завдання нас усіх, і культурологів, і мистецтвознавців, і музейників, і літераторів, дати цьому імені найбільший розмах, найбільшу відомість. Чому саме? Я буду сьогодні про це говорити. І я буду просити вас, щоб ви також були небайдужі, і ми разом в тісному колі обговорили цю проблему, і кожен із нас щось зробив в зв'язку із цим. Подивіться на цю жінку, якій на днях проминуло 90 років, яка сповнена енергії, сповнена сил. І вчора вона мені сказала, бо на презентацію в художньому музеї її виставки я попросила, щоб вона продиктувала мені як подарунок для наших відвідувачів, для учасників цієї імпрези, сонет. Бо сонети вона читає постійно. І вона декілька разів його змінювала. А сьогодні вона сказала так: беріть книжку, відкривайте на будь-якій сторінці і читайте. Для мене, я це буду відчувати, для мене це головний імпульс, що мене читають, що мене знають. Отже, Емма Андієвська, неповторна, неймовірна, 90-річна красуня українка, яка живе в Мюнхені, але забороняє називати її, що вона в діаспорі і що вона емігрантка. Вона живе в Україні, але живе в Мюнхені зараз і будує українську культуру. Я хочу, друзі, насамперед представити вам Олену Наїдко. Це співробітник музею сучасного українського мистецтва. І ця дівчинка дуже вже багато зробила для популяризації творчості Емми Андієвської. Адже 2 роки тому, як відбулася ця виставка в музеї «Космос Емми Андієвської», ми, музейники, постановили собі, що ми зробимо все для популяризації цього імені, для вивчення, для введення його в науковий обіг, на орбіти часописів і таке інше. І у Віктора Корсака з'явилася така ідея створити цілу програму. А надто тоді, коли ми привезли із Мюнхена понад 300 творів Емми Андієвської, ми просто були зобов'язані щось робити, щоб віддати їй своє тепло і свою повагу. І що Луцьк в цьому повинен бути першим. Тому що в нас найбільша колекція творів Емми Андієвської наразі. І ось така програма «Дифузія», і ось Оленка в проєкті «Дифузія» відіграє дуже важливу роль. Скільки, Оленочка, ви вже відвідали обласних центрів? 14. Це мандрівна виставка із творів Емми Андієвської в 14 музеях України, де відбуваються презентації, де ми популяризуємо ім'я Емми Андієвської і даруємо, залишаємо кожного разу один твір в постійну колекцію. Один твір. Це дуже круто, і кожен музей дуже, музейники дуже радіють від цього. Так ось 14 музеїв, і Олена із групою працівників музею сучасного мистецтва це робить. Останній музей – це музей у Луцьку і в Острій, напередодні Острозької академії. Була відкрита виставка, бесіда і таке інше. Отже, Оленочка, етапи життя Емми Андієвської, перечисліть, доведіть їх до тих, хто, можливо, не занурений перебіг її творчості. Так, звичайно,
радістю. Емма Дієвська – це дійсно геніальна особистість, якою було дуже надзвичайно цікаве життя, багато на різні події, дуже цікавого характеру. Отже, вона народилася в місті Сталіна, тепер це Донецьк. І вона росла в родині, де виховували її в російськомовному середовищі. У неї була гувернантка із Санкт-Петербургу, і батьки на той час дуже хотіли, щоб Емма володіла досконало російською. Проте, подорожуючи Україною, Емма побачила, як у Вишгороді українські дівчата вдягали вишиванки та розмовляли українською мовою. Вона вирішила змалку показати свій характер і постановила собі клятву Ганнібала, що як би там не було, але вона збудує для себе свою Україну, і вона буде розмовляти виключно українською мовою. І вона дотримала цю клятву, адже, знаючи чотири різні світові мови, і німецько, і англійсько, і французько, відно володіє, що всю свою світову літературу вона пише українською мовою. І вона принесла цю любов до України крізь все своє життя. На жаль, її батька знищило НКВС, адже він був видатним вченим, хіміком. І, звичайно, на той час, про цей період в своєму житті, Емма каже те, що з України можна було втекти або не втекти. Від смерті можна було втекти або не втекти. І саме тому так сталося життя, що вони потрапили з мамою у Мюнхен. Проте Емма і там показувала свій характер, тому що коли вони приїхали в Німеччину, її хотіли відправити в школу для дівчат, адже гімназії тоді поділялися. І Емма, вона завжди мала тягу до науки, до навчання. Вона дуже хотіла вивчити всю свою світову літературу, точні науки. І вона сказала, що вона ходити в гімназії для дівчат не буде, адже там навчали вишивання, куховаріння. І вона цю позицію відстояла і успішно закінчила школу для хлопчиків, вивчаючи різні науки. Також все своє дитинство Емма дуже хворіла, в неї були сухоти, в неї було дуже багато різних хвороб. І лікарі розповідали їй про те, що треба займатися легенями. І саме для цього мати записала Емму на співи. І коли Емма попала до викладачів, всі були вражені тим, що в неї контральто, що в неї дуже сильний і потужний голос, і талант також до музики. Тобто це дійсно геніальна особистість, обдарована з різних сфер. Проте Емма про цей період розповідає те, що вона людина не могла розпилятися, і тому вона все своє життя присвячувала мистецтву, саме літературі та образотворчому мистецтву. І за своє життя вона створила понад 19 тисяч різноманітних картин в унікальному стилі, а також написала понад 47 книг із сонетами, романами та казками. Також Емма Андієвська, вона дуже плідно працює, в неї кожна хвилина часу розписана, вона не спить ночами, вона спішить жити, вона любить життя, вона хоче створити все більше і більше. Про натхнення каже про те, що це її світ дає поведення, це Бог їй дає. І вона мислить образами і бачить їх весь час. Тобто це надзвичайно геніальна особистість, знана у всьому світі, її виставки є в різноманітних країнах, як в Ізраїлі, в Канаді, в Америці, так і в Японії, в Китаї, дуже шанують та люблять її творчість. І ми дуже хочемо, щоб вона була відома в Україні в кожному місці. Дякую, Оленочка. А я додам до цього, що вона от говорить таке. Це бери хоч та й записуй все, що вона говорить. Господь, напевно, дивиться з неба і думає, яка вона шаленка ця Емма. Хай ще поживе трошки. Яка вона несамовита, яка вона... Бо я справді шалена, я справді шалена. Ну ось, дякую, Оленочка. Оленка буде мені допомагати, але наразі, друзі, беріть участь. Я запрошую до слова пані Олену, одного із спікерів наших, з якою ми зійшлися дуже на ось саме тому любові до творчості Емми Дієвської. Дякую за нагальне, що запросили. Якщо бути таким вже відвертим, чому ми тут зібралися всі разом? А може ми зможемо? Ми можемо присісти так. Так, щоб відчувати себе так, що не проти, що ми тут якби Емми. Наші друзі, ця зала – це вітальня Емми, це кав'ярня Лагервіль, але це зала Емми Андієвської.
жив майже в неї вдома, біля її диванчика, біля її маленьких, біля її дворів. Так, ми в такій гостині у Еми Андієвської, і оскільки ми серед цих таких чудових чудернацьких картин, які можна розглядати годинами, днями, місяцями, і кожного разу щось відкривати нові образи. Але оскільки Зоя Михайлівна запросила нас на літературний вечір, я відразу таку спробую поставити проблему. Ема Андієвська – маляр чи Ема Андієвська – письменник? Так. Отже, мистецтво, малярство versus література. Тобто, що бере верх в її щоденній творчості, в її щоденному житті, ким вона сама себе краще уявляє. І в мене відразу ж буде прохання, Зоя Михайлівна, будете з нею розмовляти, з пані Емою, задайте їй це питання від нашого товариства. Ким вона все-таки себе краще відчуває? Чи маляром, чи письменником? Я про це говорила. Правда, що все ж таки. Бо мені здається, що ця синестезія, це синтез мистецтва, інтермедіальність, взаємопроникнення в картинах якихось літературних образів, в літературному тексті того малярства і музики, так? Адже ми знаємо, що вона ще написала музику до Моцарта, так, не музику, а проілюструвала оперу Моцарта, так. Ми знаємо, що вона ілюструвала карти Таро. Вона настільки розвинута, вона настільки універсальна, що просто, ну, диву даєшся, де в цієї людини виникають такі образи. Ну і оскільки ми говоримо про Ему як письменницю вже сьогодні, ми будемо так. будемо такі, знаєте, на шапки терезів кидати. Один раз буде це про малярство, будемо говорити, один раз про поезію будемо її говорити, чи про романи, так? Дивлюся, що на столах багато, там наші мої колеги взяли багато і поетичних творів Еми. Я взяла Джелапіто. І вірніше, і відразу ж хочу ж почати з Джелапіти зачитати декілька уривків. Я дуже люблю цей образ. Він мені от просто бігає по цих картинах, десь в кожній картині я цього Джелапіту впізнаю. Але в мене тут виникне таке провокативне питання відразу ж. Гаразд, можна я зачитаю, щоб ми десь прониклися цими образами і цим світом чи космосом, це навіть не світ, не все це такий космос Еми Андієвської, який з тої виставки малярської можна перенести і в літературу. Космос Еми Андієвської в літературі теж. Так от, хто ж такий Джелапіта, якийсь такий сюрреалістичний, космічний, неземний точно образ, але що про нього говорить Емма? Джелапіта живиться хмарами. І лапи у нього хмари, і руки у нього хмари. Тому кожного разу у нього інше ім'я. Джелапіту можна їсти, по джелапіті можна ходити. Він ландшафт. Джелапіта так часто ходив думати в парк, щоб воно видумував цілі місця в повітрі. Ці місця висіли в парку, як велетенські гриби. І кожен, хто проходив повз них, набирався думок Джелапіти. Джелапітою можна міряти температуру і дощові опади. Джелапіта пішов на концерт, а йому музикою рознесло все тіло на порошини. Він мусив цілий рік збирати себе по атому з космосу. У мене таке провокативне питання. Ще дві цитати, і тоді зразу задам запитання. Туга вийшла з води, сказав Джелапіта. Туга вийшла з води. Або «Що таке вітер?» – спитала Джелапіту дитина, що сиділа в піску і перла очі п'ястуками. «Вітер – це абстрактна вода», – відповів Джелапіта. І в мене таке питання, давайте подумаємо, давайте кожен висловить якусь таку цікаву свою думку. Хто би міг, крім самої Еми Андієвської, проілюструвати Джелапіту? З огляду на ці образи, хто міг стати? Художників сучасних. Художників. Хто так вербально-невербально міг промовляти до... Ну, із наших присутніх, я думаю, що Андрій Русанович міг. А ще від, із відсутніх, я думаю, що і Наталя Романовська могла би.
і Микола Комановський. І Микола, а в мене була думка про те, що Комановський би дуже цього бюджелату схопив би. Схопив би, і це оте, що в костюмізмі. Оце він мені на Дона Едуарда чомусь так подібний. Це такі були би... Дона Едуарда з костюмізмі. Це із нашого гурту. Ну, із київських, я думаю, що Настя Подерев'янська. Ну, тобто, зрозуміти оцей такий неземний образ, який складається, який одночасно ландшафт, який одночасно вода, якась хмаринка в небі, так, тобто, щось окрім Емми Андієвської, тобто, я думаю, що це пожива для інших ілюстраторів, тому що ми знаємо, що Емма сама любить ілюструвати свої книжки і свої поетичні натюрморти. Оскільки ми ще заговорили про літературу, то Емма ще винайшла такий цікавезний жанр в літературі, як поетичний натюрморт. Тобто вона називає свої вірші натюрмортами і виписує їх справді як певні композиції, що, направда, тільки їй вони вибудовуються в певну логіку. Так, а для нас воно трошечки, ну як нібито, нелогічне. Тарас Возняк сказав колись, що ця логіка нелогічна для нас, обивателів, а для неї вона абсолютно складається в певну таку річ. То що скажете? Можливо, от у нас Олена Пашук присутня, щось зачитає із поезії Емми Андієвської, щоб прозвучало слово ще таке поетичне, і ми тоді, можливо, ще передамо комусь слово на коментар якийсь цікавий, чи на свою думку. Просимо, Олена. Не старати чи не можна сидячи, ми ж тут всі так в такому домашньому. Ну, друзі, я хочу представити як модератор, то це пані Олена Пашук, це поетеса, це викладач університету, ну і красуня, і розумниця. Так що послухаємо уважно. Так, я довго думала, що почитати Емми Андієвської, і вибрала дві поезії, одну римовану і одну неримовану. Ну, наскільки я дотична до Емми Андієвської, я навіть не знаю, але, мабуть, якісь творчі перегуки можна зробити, тому що я теж шалено люблю сюрреалізм, я виростала на сюрреалістичних текстах, я дуже часто ілюструю свої поезії, підбираючи картинки сюрреалістичні, ну, тому мені дуже, насправді, близька ця поезія. Отже, перший вірш. Як пояснити сніг в країні вічного сонця? Як пояснити вічно зелене дерево тому, хто в кризі і холоді? Життя дме в паперову дудку, з ринви тече вода, тільки й вона вже з доби, до якої жодного доступу, щойно відкривши очі, доводиться відходити назавжди. Така філософська поезія і сонет, фрагмент літа. Всі розбрались, у всіх любов. Зійшов із рейок космос, з мого вікна лише луби видніються, любистку. З мого вікна громи йдуть, це грамофонні вуса, комах купаються в меду, світ вийшов з-під завіси. Я йду в повітрі без доріг, минаю рай святими. Пустує рай, всі на землі, лиш я бреду світами. У мене келих небеса, два сонця черевики, і трубами горить роса в озонових повіках. Блискучий. Кожного розсуду. Кожен створив для себе певний такий образ, ту хмарку, так, того джалапіти, що там в тій хмарці десь там продукує сама авторка. Так? Можемо сказати, що світ Емми Андієвської, то той космос, який народжений зі сну, так? Адже ж вона сама говорить, Михайло з нею спілкується весь час. Пані Емма говорить, що всі образи народжуються зі сну. Тобто їй сниться, і вона мусить, ну скільки там вона спить, мало, так, але все, що вона продукує, це те, що народжується у сні. Коли ми переповідаємо свої сни, я думаю, що нам всім сняться сни, деколи навіть кольорові сняться,
коли ми переповідаємо свої сни комусь, звісно, що наш співрозмовник не може уявити повні тої кольорової картини, того калейдоскопу, тих картинок, що в нас вночі з'являються. Він просто це чує як пласку таку розповідь, так? А от, власне, тільки той, хто пережив сон, може його представити кольором. Таким собі калейдоскопом, так? Можливо, художник з нами поділиться своїми враженнями. Пане Малєр, що скажете про Емму Андієвську? Так? Безперечно, це дуже вражаюче явище Емма Андієвська. І захоплююче, можна багато з неї чіпати до своєї творчості і натикатися. Ну, мені оце спочатку така думка цікава відносно того сну, що обігрується в різних компиляціях. Я думаю, що це є той джалатіка. Джалатіка. Тобто сон не як, ви кажете, набір картинок, не як якась розповідь, а іменно як персонаж. І оце, як я читав коментарі, ну, анонс був на Фейсбуці, там щось було відносно сну, з'явилася така думка навіть. Було б цікаво, ну, там є такий пасаж, чи як його називати, що сон прийшов там кудись, прийшов, приходить сон. Тобто він як персонаж, і от в якихось межах ця субстанція починає міняти той простір, ну, чи в картині, чи де там, от, навіть виявилася якась композиція, де все намальовано в звичайних формах, а тут якась частина, тобто в тій області, де той сон починає приходити, там міняється, все так сюрреалістично перетікає. Щось поки що в мене. А щодо кольорової гами, що ви можете сказати? Як охарактеризуєте внутрішній світ? Кольорова гама досить контрастна, але дуже гармонійно приємна. Я думаю, що ці образи їй диктують. Їй диктують колористичні вирішення, а тут, можливо, сама тема, сюжет спонукає її до таких вирішень. Вона не робить начерків, вона не робить якихось етюдів, вона працює зараз, починає і завершує. Чи найчастіше це буває вночі. От тоді, коли люди сплять, вона, оскільки у неї дуже великі проблеми з здоров'ям, вона малює. От. І ось оця, це малювання вночі або писання сонетів додає особливого змісту цій роботі. І вона, от власне, про це і говорить. Що це щось таке відбувається фантасмагоричне. І ця фантасмагорія ось і в цих образах. А як ви відносно, Андрій, відносно ілюстрування? От можна її ілюструвати, як ви кажете? Бо є такі художники, яких не можна ілюструвати. Для художника дуже важливо. Буде незвичайне в такому, ну, звичайному сенсі. Ми сприймаємо оточення, то звичайно ілюстрацію таку, як там реалістично зробити, я думаю, не буде це. Практично неможливо, правда? Але я хотіла повернути в площину все ж таки літератури нашу розмову. І от питання таке: елітарність. Оцього слова елітарність взагалі бояться в Україні. Так як колись в Україні, ну, ми з вами, напевно, пам'ятаємо, боялися слово «національна ідея» або там «національний контекст». Це було вже дуже страшно в радянський час. Так само і елітарність. От вважається, що елітарність сьогодні, ну, це щось таке, знаєте, це недолік. Все ж таки, оця ідея, яка глибоко засіла в нашому суспільстві, в наших сучасниках, і проростає і сьогодні, що мистецтво служить народу, а ми знаємо, що воно зовсім не служить народу. І нам всьому треба, народу воно потрібне. Народу не таке мистецтво. Не таке потрібне. Воно спонукає до того, що, ну, людям все повинно бути зрозуміло. А люди повинні це сприймати. Так, а елітарність – це претензія на певний набір знань. Так. Отже, чому ж, пані Олена, оце головне, і вам, пані Олена, так. І всім. То відразу ж таки про елітарність. Творчість Емми Андієвської елітарна? Елітарна.
Безсумнівно. Вона не класична, і тут не можна навіть її в рамки якісь шаблони вникати. Якраз в цій елітарності може її трагедія, що її не розуміють. Так? Так. Можна? Мені вона нагадує, я думаю, тут багато автобіографічного. Вона ж народилася на Донеччині, в Донецьку, Сталіна тоді ще було. І їздила світом, опинилася потім в Києві, потім опинилася в Мюнхені, в Сполучених Штатах, потім назад повернулася в Мюнхен. І ця її мандрівка життя, це немов втеча і пошук власної ідентичності, пошук власного комфорту. Але чи знайде вона той комфорт? І тут якраз може й добре, що вона його не знаходить. Цей творчий неспокій простежується і в її прозовій творчості, в її поезії, і якнайбільше в її картинах. Вона мені нагадує трішки іншого митця, який теж мав трагедію не бути на рідній землі, Остапа Лапського. Він перший письменник, який здобув премію, найпрестижнішу літературну премію в Україні, Національну премію України імені Шевченка, будучи за межами України. Взагалі, не будучи ні разу в Україні, він отримав цю премію. Так само Емма Андієвська, вона вже після нього, пізніше, це письменниця, котра лише в дитинстві, будучи в Україні, а потім повернулася лише не на тривалий час, здобула теж цю премію. І характеризувала це явище дуже так глибоко Стефанія Андрусів. Дослідниця, постмодерністка в критиці, сама не реалізувала себе в художній літературі, але в критиці вона писала таке – онтологічний статус емігранта. Тобто людина, котра все життя приречена на мандрування світом і неповернення на рідну батьківщину. І так і вона, можливо, це її пошук власної батьківщини, власного комфорту, не дає їй спокою, і вона постійно це реалізує в літературі, шукаючи свого місця. І для мене сьогодні дуже ви так влучно, спасибі за запрошення і таку атмосферу гарну. І так, немов Емма сидить між нами, і може якраз Бог їй дарував такий відносно тривалий життєвий шлях, тим більше маючи ту смертельну хворобу. Вона бореться з нею. Знаємо, що в нас в літературі наші письменниці не всім вдалося тривало боротися і передчасно відійшли. Вона бореться. І це картини, як ми бачимо, це напів якісь боротьба із хворобами, бо хтось бачить у цьому оптимізм, а я бачу так само у цьому загрозливі якісь фігури, які чигають над нами. І це як потвори, які хочуть нас спіймати. І таке враження, що вона їх малює, аби не зустрітися з ними. Вона немов їх переносить туди, в інший світ. Нехай вони будуть за рамкою, нехай вони будуть за склом. І тисячі її картин, які неймовірні є, її почерк ні з ким не можна сплутати ні з ким. Якщо ми візьмемо картину Емми Андієвської, то не слід шукати ЕА, а можна одразу в цих фігурках вбачати, що це її почерк. Причому вражає швидкість, з якою вона їх продукує. Для багатьох художників може видатись це, якось може і позастрити хтось, а хтось, можливо, і критикувати. І повертаючись вже, бо я вже забагато говорю, повертаючись, може, до елітарності, що в тому полягає суть митця, що він не повинен орієнтуватись на масовізм. 100 років тому ще Хвильовий піднімав тему література чи просвіта, або... Та й українка працює. Так, ще до нього, так, звичайно. І ця дилема триває митців давно. Чи слід орієнтуватись на масовість, чи слід орієнтуватися на себе. Бо кажуть, може треба писати для себе, і ти знайдеш свого пошанувальника. І сьогоднішня зустріч доводить те, що Емма Андієвська близька нам. Нехай не зрозуміла до кінця, але близька. Ми хочемо до неї наблизитись і хочемо її прочитувати. Дякую. Це велике щастя, дякую. Це велике щастя, що ми можемо почути від неї. Вона багато пише, говорить, коментує свої твори. Ось ви сказали, що вони такі оптимістичні, такі мажорні ці твори, такі, здавалося б, мультики, твори-мультики. Насправді вона дуже протестує проти цього. Можливо, вони не загрозливі,
Але те, що є в них нотки трагусу і драматизму, вона про це говорить. І їй дуже боляче, коли її сприймають крізь призму тільки такої якоїсь меланхолії, такого якогось мажорного сприйняття життя. Там є багато трагічного, і майже кожен мотив, бо в неї, в її творах, повторюється декілька сюжетів, декілька, це варіації, а далі йдуть варіації. Двоє, родина, в автомобілі знову двоє, за чаєм, кава, в кав'ярні, і скрізь двоє або троє, або мама й діти. Цих сюжетів можна простежити буквально декілька, але все решта – це варіації. І ось тут відкривається ось той психологічний такий момент. Це дійсно виходить із неї. От те нею пережити надзвичайно тяжке життя, надзвичайно просто неймовірні події, які вона бачила і свідком чого вона була, воно виходить через ось ці зримі образи, візуальні образи. Але все ж таки до літератури. Елегантність. От ви читали, ось Олена читала. Можна я ще зацитую ще. Та елітарність продовжу і Віктора Павловича, і Зою Михайловну через пізнання різних культур. Так? Ми бачимо в її творчості дуже багато алюзій, так? Дуже багато асоціацій в наших уявах виникає, відразу ж відсилає нас до різних епох, різних країн, тобто її огром знань, так? Тобто вона ділиться цим. Але от елітарність поезії, справді, в тій шляхетності, якісь такі цікаві. Ну, от зацитую знову ж таки з поетичних натюрмортів. Елітарна, тому що повинне бути коло тих, хто це зрозуміє, до кого цей меседж скерований. Гарбузові флейти, горіхові дзвіночки, один поперед одного до виднокола. Той драбину до місяця, цей драбину до раю. А мені, аби до серця приступці. Драбина до місяця, драбина до раю. А мені, аби до серця приступці. Так? Це елітарність, справді, вона не на масового читача, не на масового глядача. Так, тому що елітарність передбачає певний рівень знань. А такий рівень знань, такий набір знань не може бути масовим. Так? Я би хотіла до слова запросити професора кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури, доктора філологічних наук Сергія Романова, який про елітарність поезії скаже теж свої дві слові. Просимо, пане Сергію. Доволі несподівано, але Олександр, мені дорогі друзі, я радий вас вітати. Я б вашого роду було сидітиму. Коли б я читав поезію, я б став, звісно. А коли я казатиму якісь свої спостереження, то я може не дуже розумно щось і скажу, то вже сидітиму. Я одразу мушу умовитись, що я не належу до прихильників Мандієвської. Читачів, власне, відданих. У мене є її книга. І Джалапіта, ми вже з Олександром говорили, це такий дивовижний образ. І він захоплює, він не може не захоплювати, тому що такого не зустрічає. Але просто це не моє, я можу про це сказати. Але натомість я можу сказати, що з її текстами, з її творчістю загалом, з її особистістю дуже цікаво працювати або просто взаємодіяти, якщо комусь слово працювати надто науково, здається. От той же Джалапіта – це така дивовижна традиція, в нас вона меншою мірою представлена, але цей Джалапіта – це Заратустра Ніччі, він просто переосмислений інакше. І це робилося, творилося, писалося тоді, коли в українській культурі Ніцше був не просто заборонений, його не було. Його просто не було. Так. А це в нашій культурі було так. Воно не було доступне читачеві тут материкової України. Воно було поціноване і пошановане невеликим колом, ну, значно більшим, звісно, ніж просто нью-йоркська група, але все одно невеличким. Але це було, це присутньо. А культура в той спосіб розвивається, що там мусять бути певні явища, навіть не відрефлексовані чи не пущені в загал чи в масу. Але якщо вони там є, цей контекст, цей простір уже визначає саму культуру, її потугу, її здатність взаємодіяти з світовою матрицею чи світовим простором.
І тут Нієвська, вона є таким, якщо хочете, навіть культуртрекером, тобто людиною, яка може напряму спілкуватися з якимись дуже важливими світовими трендами, не знаю, ідеями, темами, і це все активно і органічно, що найцікавіше засвоювати її, представляти. Щодо її особистого, сказати, психотипу, чи світу, чи письменницького якогось типу, в мене така цікава думка виникла. Говорилося вже, Віктор Павлович про це говорив, шановні спікери, що її досвід життєвий, болісний, трагічний, він кооптується в її творчість. Це очевидно. Але мені здається, що трошки інакше, я таку, може, трошки ризиковану метафору наведу. У Сервантеса Дон Кіхот, коли він говорить Санчо, Санчо каже, пане, так ви навіжені, ви геть сунулися з глузду, я не бачу ніякої цьому причини. А Дон Кіхот натомість відповідає, га, Санчо, з якоїсь причини страшної чи ще якоїсь будь-хто може сунутися з глузду, а ти з божеволі без причин. І от мені здається, що цей самозаряд на творчість, котрий є у авторки, от це якось, не знаю, внутрішньо, чи це сни, чи це особливий психотип загалом творчості, але оце таке оце навіженство, шаленство, воно якесь, воно постійно її мотивує, воно постійно її заряджає. І можливо, це гра. Можливо, це така гра, котру вже вона сама повірила, і вона її цікавіша, і зрештою... Або захист. Ну, або захист. Ми можемо, ну, очевидно, ми можемо нашукати тут причин, пояснень. Я думаю, що психоаналітика тут би цілком надалася до інструментарію, але я не буду вантажити шановну аудиторію всілякими такими концепціями, викликами. Це просто цікаво. Як людина може творити для себе світ, в собі світ, і цей світ виявляється, пориває, зацікавлює, заохочує, дивує, дратує, але не лишає байдужим. І цей досвід, я не скажу, що геть аж новаторський для нашої культури, але він такий, ну, котрого мало. Він індивідуальний. Ні, ну те, що він, ну, сюрреалісти, вони всі індивідуальні. Коли запитали, хто б міг її проілюструвати, і хто б взагалі тут якось міг у ці речі, ну, сприйняти як свою, як своє, то мені здається, що тут цілком от такі паралелі великі, як з Далі, скажімо. Далі, цей теж постійно жив ось таким внутрішнім шаленством і навіженством, божеволів без причини, якось цей Дон Кіхот великого Сервантеса. І дуже добре, що, очевидно, цей досвід, він очевидно універсальний, він йде до глибин архетипних, про якісь національні основи тут може і не слід особливо говорити, але важливо, що це артикулюється українським голосом, українським словом, світоглядом українським. Це вкотре доводить, що українці можуть говорити мовою світового мистецтва, можуть знаходити порозуміння і увагу читача, глядача по цілому світу. І це, навіть такий пафос, геть вже прикінцевий, це якась така наша повноцінність і наша цілком абсолютна адаптивність до всього світового. Так. Годі плакати по загумітках на правому, ми можемо давати такі речі і такі зразки, які цікаві усім. Так, оце, що ви сказали тільки, що вона поставила собі в самий головний кут своєї діяльності. Позбути Україну ось тієї тих голосів і того відчуття провінційності, неповноцінності. Вона, ну, наскільки знає мову, ми бачимо, наскільки це елегантна мова в неї, наскільки це неймовірно знання її. І вона знає словники, слухайте, вона стежить за тими словниками, де яке вилетіло слово, і вона обурюється, каже, що це треба повстання піднімати, що там, наприклад, як же ж то слово «моцик» випало з якогось словника, а я не знаю цього слова. А «моцик», вона каже, а «моцик» в 18 столітті, в 17 столітті в кожної маломальські задрипаної козачки був «моцик». Я ж думаю, боже, і що ж це таке? А це мопс? Це мопс? Песик. Ось. Випало це слово словників. І що ж тут робити? Друзі, але давайте до слова. Я б хотіла все ж таки повернутися до цитування. Може, пані Тетяна процитує нам свій обраний текст. Молода поетеса. Я, напевно,
приєднаюсь до думок всіх попередніх спікерів, що постать дуже складна. І от навіть якщо вибирати якусь поезію для цитування, це теж... ну, але тут, напевно, треба не вибирати просто щось таке, щоб вибрати, щоб почитати. А от те, що тут тобі сподобалось, те, очевидно, і треба читати. Мені особисто найбільше імпонує цикл «Тисяча і одна ніч», але знову ж таки, тут, напевно, метафорика зіграла свою роль, тому що, ну, як казав Борхес, що «Тисяча і одна ніч» — це щось таке недозавершене, недозакінчене. Так само, мені здається, можна і сказати про поезію, що Еми Андієвської, от ти її читаєш, але є якісь недомовленості. От інколи прочитаєш якийсь текст, і здається, все, він довершений, а тут в неї є багато текстів, які, напевно, можна продовжувати і продовжувати. Так от, вірш називається «Вирує вісність в природі, де не де осіння втома». Хоча фліяки у осерпі тлуму, вершечки храмів в місті і за містами, життя щораз новий і напрям, і стимул. Свідомість знов площини розгорта, гепарди, полювання, ріг, хорти, турніри, що їх лицарський статут, поруч із айкідо та карате. Часом загучномовця і зіпака, який у зародку навкілля спокій. В діру, в бутті, вмить велосипедист, хоч йому щелепа, що закрут, відпада, вирує дійсність, скрізь зі смертю біг. Онук вже щез, а дід ще шкардиба. Дуже гарно. Розумові знаки. От в збірках це чомусь так не відображено. Вона настільки надає змісту. Кома, а авторським ось цим знаком кома, крапка. Крапка і крапка. Дві крапки, не три, а дві. Розумієте? Тобто вона, мені здається, коли пише поезію, вона її малює, а малює, то пише поезію. Так, це сфінотична така, сфінотична система. Так, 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 так. Ну, але мені здається, що я не дуже дотрималася цієї самої системи, тому що я впевнена, що кожен наступний читач, який би читав, він би зовсім по-інакшому це прочитав. Та ясна річ, не побачу. Трохи, напевно, графічно схоже з Емілі Дікінсон. Пам'ятаєте, вона там постійно бере різні, що там на неї крапка, ну, якщо педаграфічно суто дивитися. Тут, мабуть, єдина письменниця, якої тире більше, аніж крапок. В неї невірно тире. От я, але я маю таку збірку, де ось цього не дотримано. Я не знаю, чи це справа редактора, хтось поредагував. Може авторська воля, що ця збірка так була. Ну, дозвольте теж зацитую. Нехай тремтять в руках старечих зірки. О, вони не знають болю. А простір падає на плечі поволі, мов зачарований падінням. Простір падає на плечі, а зірки в руках старечих. І такась філософія, якась така сентенція філософська життєва, так, якась екзистенція відчувається. Якісь, ну, підсумки чи щось, чи повага до чогось такого. Ну, ви дуже про той обшир знань повинен бути у читача для того, щоб ось цю асоціативність відчути і побачити, тому що вона вважає, що ті знання, які енциклопедичні, якими вона володіє, володіють всі, вони доступні всім. І вона абсолютно вона думає, що вона пояснювала, що коли вона говорить одне слово, для чого продовжувати далі? Це ж поезія. Наступне слово уточняє лише те, але там між тим словом може бути ціла розповідь, що воно має на увазі. Тобто асоціація, вона збуджує знаючого читача, на підготованого до її філософії чи знову ми виходимо на елітарність. Так, знову хочемо ми чи не хочемо, знову ми виходимо на елітарність з цієї письменниці, цієї поезії. Оленочка, ще щось прочитайте, ви дуже класно читаєте. Ну, те, що я підбирала, то я вже вичитала. То вже просто вірш, який якраз мені зараз впав в око, то я вже читаю. Теж сонет,
Хоча про знаки візової говорини мені, направду, вони трошки заважають сприймати її поезію. Сама пишу без візових знаків, і от мені, мабуть, їх забагато трошки. Ну, нічого. Гірлянди вітром, і в повітрі дамби. У зоопарку ще дракон під дубом. На пальцях лічить і секунди, і доби буття. То швидше, то поволі диба. Дехто на сутність, крізь старинну марію, між нечітким стабільним перемир'я. Кіт за собою, комірчину, муртів, мале сміється, ловить в ложці море. І уловилок, якби трохи призвук, а так лиш слуху сухопутні траси. Межує дійсність між м'яким і гострим. Де решту тліну стережуть мангусти, дивується ще юний здоровань в малині, як світ з різних половин. Ліш називався «Як світ з різних половин». Вона дуже цікаво читає сама ці твори. От в неї зразу відбувається така тональність, така інтонація такого, ну, такого дуже делікатного і такого якогось неприроднього. Бо ми читаємо, я читаю природньою мовою, якою я, а вона одразу змінює тональність. Вона робить якісь ці паузи і акценти, і спонукає оцю асоціативність. Вона неймовірно читає свої твори. Я спробую зачитати також, дозволити мені, шановне товариство. От. Бо я декілька разів читала при ній, вона, ні, це не так. А ніколи так не зачитається. Ніколи так не боїться. Хтось інший, крім автора, а у автора завжди своє бачення. Я знайшла тут з цими тере, але ну, я вперше читаю цей текст. Спіральний легіт. Від хитавиці зоряний чердак. Від хитавиці зоряний чердак. Проміжні верстви, де тіла дебелі, що зайцем переправу без оболу у повспорядників, який нардек. Ще пластівцями швидкості продукт, сполук тугіших, приступці глобальні, які на сувах, на вітрила білі, котрі у невловими відук. Від видимого де-не-де наріжний, що нагло нагромадження міражні, і там, де нитки буття передавали, сенс роздоріж, що лицаря й дівую, яких, як пригадку, екран Евклас, крем дійсності, чи в ложці катаклізм. Я намагалась трошечки от повторити її тональність. Трошки вдавалося, трошки ні. Бо в кінці вона крем дійсності чи в ложці катаклізм. Вона такі представні розбити речі. Друзі, хто б хотів ще зацитувати, можна взяти книжечку і долучайтеся. Оленка, що ви зацитували? Мені треба подумати. А яблуко? Олена читає на кожному відкритті виставки «Яблуко». Це чудовий-чудовий твір. Але знаєте, цього твору насправді немає в жодній книзі. Для того, щоб його знайти, я за аудіозаписом записувала. А ми надрукували туди. Так. Його немає просто в жодній книзі. До речі, щодо елітарності, то тут Емма Андієвська подібна її поезія до поезії Василя Барки. От його збірку «Океан» мало хто читав і мало хто її зміг осягнути. Так, не тільки за обсягом, там така біблія «Той океан Барки», а загалом і за тими ж самими сюрреалістичними образами, за тою такою специфічною метафорикою, за тими алюзіями, так і за тою ж, власне, елітарністю. То вони мені дуже подібні. Барка, Андієвська, в них і долі подібні. Так само Барка, Віктор Павлович вже говорив про ту трагедію емігранта, неповернення, так? Тобто Барка теж фактично став тим
що змушений був виїхати в еміграцію і в Америці прожив останні роки свого життя, ну довгі роки, так. Тобто десь їхній оцей такий простір тих, хто відірваний від України, так, ота діаспора, так, ота друга частина тої клітини, яка поділилася навпіл, то очевидно таки оця трагедійність, про що і ви казали, Зарухальна, що проглядається десь, можливо, ці трагічні образи в якихось спотворених, можливо, обличчях, можливо, щось десь звучить в тих між рядками, чи десь в підтекстах тих, хто очевидно мало присутнє. Одразу хочу зазначити, що вона протестує всім серцем, коли говорять на неї емігрант. Я мала необережність в першому своєму тексті. Це не міняє суті. Ну, тут доводиться з поваги тільки просто змовчати, розумієте? Але коли я написала, а я це почерпнула в інтернеті, там в тексті, емігрувала там тоді. Вона мені зробила суттєве зауваження. Як емігрувала? Я не емігрувала. Ми втікачі, ми рятували життя. Емігрант – це той, який бере валізи і пливе, та море, або там це. Ми втікали, ми рятували життя. І ось оцей порятунок життя, коли мама втікає з дитиною, коли їх переслідують, коли три картоплини, які вони знайшли на якійсь фермі, виявилися для них просто діамантами, які вони знайшли. І ось ці три картоплини, або там картопля, от є в збірці сумку, є такий двір з картоплею. Це батони, можливо, але ці картопля. Так. Але це такі якісь елементарні речі, якісь такі дуже стримані. Але саме оце. Саме оце тепло от того застілля. І вона, коли говорить слово мама, то мама, тепло. І ось це все скрізь тут є. І от оце йде крізь неї. І рухає, і спонукає ось до написання цього. Це дитинство. Очевидно, це більше ці образи, це ж такі оці з дитинства, ці такі рефлексії дитячі, того осягнення світу чи страху перед непізнаним. Так. Або з тим, щоб те не повернулося, або щоб його не забути. Менше з тим, друзі, я хочу запитати у фахівців, хто читав її Герострат? Тому що я теж не читала. Тому що я хочу дуже прочитати, хочемо але в науковій бібліотеці мені Пчулки немає, мої знайомі в Києві шукали, теж немає, їх ніде немає тих Геростратів. А для неї це наріжний камінь. Вона тільки читає, я слухала тільки аудіо. Це філософський роман, що це вона написала його в 19 років. Новочасні філософи. Молоді люди, 19 років. Величезна праця, але Україна її не знала, цієї праці. І як ми можемо, і вона каже, вони мене не знають, мене ніхто не читає. А я в відповідь кажу, пані Ема, а як можна вас прочитати? В нашій бібліотеці нема. У вас є ця книжка? О, ні, немає, я її всі примірники роздарувала. Значить, треба ще видати. Треба перевидати. Тобто, це та постать, яка і є, і якої немає, яка присутня і водночас відсутня. Це та постать, яку потрібно доносити. І ось фахівці, ось пані Олена, пане Вікторе, в хрестоматії, здається, в українську літературу, я не знаю, якого класу введено вивчення Дитячі, так, в молодших класах читають її казки, так, бо ж вона пише і казки для дітей. До речі, не лише тут в цьому збірничку є філософські казки для дорослих, так? Тобто філософські казки, але вона ще пише для дітей. В молодших класах вивчають її казки, і вона дуже гарно читає, до речі, вона казки. Вона прекрасно читає. Вона дітям гарно дуже читає свої. Це просто неймовірно. Я б хотіла свого колегу музейника запросити до слова про Ему Андрієвську, пані Тетяну. Дякую.
Зоря Михайлівна, вітаю, шановні друзі. Я насправді прийшла сюди прийняти досвід. І зрозуміти, як же ж можна Ему Андрієвську, така в Мюнхені, і будемо говорити, чи в діаспорі, чи на імміграції. Як її можна представити в Луцьку і скільки для того треба зробити, щоб Луцьк став номером один? Ну, я вражена однозначно і стежачи, і слухаючи Лену Олександрівну з її постійними такими вау. Там було, була така виставка і таке представлення. От я думаю, хто би ще ринкує якось в рівень, а можливо, навіть перевершивши авторку. Чогось я сиділа і думала про Антонича і його сюрреалістичні поезії. І думаю, що ще одна така моє враження – кольорове. Ну, погодьтеся, що поєднання кольорів, я не фахівець, але поєднання кольорів таке надто оригінальне. Здається, що багато в кольорових гамах не поєднується. Воно ж виглядає дуже природньо і око відірвати, в принципі, неможливо. То не дратує, правда? Ні, абсолютно. Абсолютно. Ну і навіть такі насиченість червоної гами кольорової, все ж таки, то, мабуть, вітання життю. Вітаїстично. Так, творчість. Так. Ну і один момент, який, я думаю, всі, хто поверне збірочки і портрети, фотопортрети Еми Андрієвської, зауважить капелюшки. Отже, пора в життя, тим паче така жіноча гра, вона все ж таки прогресує, курсує, і коли жінка міняє капелюшок, у неї міняється настрій, у неї змінюються думки, вектори і, ну, звісно, мода не мода, але стиль це точно є. Бо не кожен може одягнути, не кожна пані готова, тим паче сучасна, одягнути капелюшок. Тому історія з Евою Андрієвською – це різні історії в одній особі. Так, це, ну, про неї можна не тільки як про малярку, і як про жінку, і як про українку, а про говорити і про поетесу, просто про неймовірну таку особистість, дуже про філософу, про стильну, надзвичайно сучасну жінку. Так. От, її філософія життя, в тому, що Тетяна Руслана сказала, вітаїзм, то є залюбленість життя. Жінка в капелюшку, ми робили таку презентацію кафедри, від кафедри української літератури, в Ютубі ми зробили таку презентацію і вибрали такою, ну, обкладинкою чи там початковим. Далі, вигадати це просто неможливо. Це така казка про цю балакущу рибу, просто чудова. Вона, її можна прочитати дітям, але це казка більше для людей, щоб балакати, спілкуватись, не мовчати, комунікувати між собою кольоровими бульбашками. Власне, оці кольорові бульбашки – це її, оці картини, які промовляють до нас. Друзі, а я ще хочу от такий розповісти вам одну річ таку, про неї, як про особистість, тому що, як правило, в передмовах і в текстах про це не пишуть. Це в особистих розмовах може бути. Вона розповідала про Івана Кошелєвця, відомого літературознавця, філософа, ну, людину дуже знамениту і надзвичайно талановиту. Я так думаю, пані Олена, що у них це їхнє спільне життя, 40 років поряд, і тривала якась така, таке суперництво. Конкуренція. Конкуренція творча. Здорова конкуренція. І така постійна дискусія. Ну, по-перше, він, запропонувавши їй руку і серце, він був набагато старший за неї, вона була зовсім молода ще дівчина, він чекав 10 років. Чекав 10 років її відповіді. Ось. Через 10 років він вже поставив питання дуже категорично, я не буду розповідати точно, як це.
Ну і вона погодилася. З того часу вони мешкали разом в Мюнхені. Вона працювала на Радіо Свобода. Працювала дуже клято, тому що їй потрібно було працювати більше, аніж місцеві люди там працюють, тому що вона була знову ж таки емігрантка, вона була, в неї було американське громадянство, а в Німеччині це трошки інше. І ось вони разом, вони писали, вони разом розвивалися, вони разом жили, йшли по життю. І ось часто це були ось такі дуже-дуже дискусії, коли він, наприклад, заперечував її, неї, щось нею написане. Дуже, ну, дискретно критикував. Потім погоджувався, потім вибачався. Але потім за такого критика, так, яку Кошелєвець добре. Потім вибачався, потім це. І ось вона розповідає. Їй пощастило. І ось ми поїхали в Париж. І ось ми поїхали в Париж, і десь там на вулиці, в кав'ярні, він купив собі багато коньяку і багато випив. І наша розмова продовжилась далі. І він сказав: так, ти талановита, а я тільки здібний. Він це сказав, але він перед тим напився коньяку. Тобто все ж таки він визнавав її. Він визнав її таку неймовірність, визнавав. Хоча вона ображала, що Грабович їй якось сказав, що Ема, досить вже тобі малювати. Ти вже все намалювала. Як він міг таке сказати? Це ж життя. Я ж просинаюсь і я не можу. Вона багато не спить, вона не може там лежати, вона напівсидить. І в такій, в цій маленькій кімнатці в неї все пристосоване для того, щоб малювати. Кімнатка перед вітальня перетворюється на майстерню. І велетенські панно по декілька метрів вона малює в цій кімнатці. Вона їх просто складає з окремих частин і все. От тут тобі розмір. Причому дуже цікаво, що це все акрил. І художники, наскільки я знаю, акрил – це суцільний колористичний шар, але вона йому дає багато шарів, вона його випрацьовує. Вона по 25 разів накладає. Вона про це говорить, так. Хоча це мені тяжко уявити, правда? 25 шарів вона накладає. Крила, власне, вже є, щоб багато шарів. Ось. Тобто може розгорим бути. Так, і неї специфічна така манера. І ось таке. І вона, я ж не можу спати, я не можу їсти. Як це? Припинив Ема малювати. Як він міг таке сказати? Ось таке, друзі. Отже, Оленочка, ви знайшли текст? Так, я знайшла. Я прошу вас послухати яблуко. Оленка дуже гарно читає. Не зможу просто, то я далі до вас підійду. Так, отже, яблуко. Народна поема про яблуко. Гір. Вписані яблука лед, у спаса ж засіді, хліб, всі. У заспаних яблуках горлі людь, ідуть хитаючись, всі, всяк. У спаса світиться, віють віз у гусі. В сумлінні несуть свічу, спасом нахитані, як раптом. З плечей яблуко громом у груди, горю, яблуко в груди сокирами. Вас? Це яблуко спаса? Це яблуко віск? На очі яблуко, муфор, у грудях яблуко, каланча, яблуко прямо з галактик в кров, яблуко п'яне кричить з-під ключа, мече бісер і мече ікру, божевільне яблуко, одержиме яблуко, і йдуть за яблуком, бунт, розбій, той, хто багатий, той, хто наш, яблуко спаса, спаси, пригрій, яблуко спаса, помилуй нас, яблуко спаса, збилися з ніг, яблуко збило з ніг. Яблуко зібгане море в кулак, яблуко хаос з рубанка в кокон, яблуко сонце зі снів калік, яблуко, яблучко, легеньо оке. Дякую. Друзі, можливо, хтось хотів би прочитати текст? Аня, може, у нас тут студент наші присутні, так, так, Анна Зотова, наша студентка. Було б дуже добре почути ще від студентів їхнє осмислення простору мистецького Еми Гієвської. Можна, Аня у нас дуже гарні фотографії мистецькі робить.
і вона вже художнім оком може кинути на ці малюнки і щось, можливо, так синтезувати це. А до, для людей, які не знайомі, представтеся. Анна Зотова. Анна Зотова. Супер. Студентка факультету філології та журналістики. Неймовірно. Студентка факультету філології та журналістики Вінницького національного університету. Так, мене викрили. Викрили, тому що тут не можна нічого приховати. Поки Аня читає, я теж я дозволю зачитати дуже такий філософський текст, де Емма Андієвська усвідомлює оці втрати, так? Тобто, що не тільки вона втратила, а що ми всі можемо втратити. Мені здається, що цей текст позначальний, ми його теж на таку листівку теж навмисне поставили, щоб наголосити на цьому. Цвіркуни розтягують порожнечу з надпаленими краями. В ній сперечаються два крамарі, присягаючись на жовтій дині, як на Святому Письмі. В одязі слободи ходять збирачі податків, скрізь митники і злодії. Іде збирач податків, не підвладний тяжінню, жує смужку олії і посвистує. Один його кашкет важить пуд щирого золота. Навколо нього сізіхові міхи видмухують коріння на виворіт. Іде збирач податків, відділений від листка плівкою, від якої відрубує усе живе. А те, що відійшло, висить олив'яними печатками на папських буллах до народів, які вже не існують на мапах. Народи, які вже не існують на мапах. І в неї є така боязнь, що цей список може... Він не завершився? Так, що він може поповнюватися, і це страшно. Ця філософія оцього втраченого раю, так, філософія втраченого раю звучить якраз у цьому вірші. Друзі, а тут художники, я бачу, ви робите начерки, молоді макіян. Те, що ми говоримо, ну, добре, літератори, слово Емми Андієвської, які асоціації, чи буде якийсь асоціативний ряд у вашій мистецькій уяві? Так, не тільки картини чи будуть, а чи слово ви чуєте її? Так, чи його чи воно вас означає образами? Образами не виникає, але налаштовує на якийсь такий потік. А що саме? Ритмомелодика? Що саме? Ні, якісь, ну, атмосфера. Атмосфера – це вечір, так? Атмосфера є поезія. Творчість. Добре. А ви поділитеся з нами? Можна підглянути одним очком, що ви там мали? Здалеку не видно. Здалеку не видно. Начерки, там є ці композиції, там щось таке. Ну, тобто, вже для малюнки і картини вже щось може бути. Добре. Друзі, домовленість у нас була така, що ми читаємо по два твори Емми Андієвської, і люди, поети читають, дарують їй на її честь свою поезію. Так, може Аня вже знайшла свою хатину? Ні, ще для цього я вже пишу. Добре, гаразд. То я прошу долучатися, дівчатка, як вам, що ваша думка, і щоб ви сказали, хотіли сказати про це. Чи ви можете долучитися, прочитати? Особисто я вперше почула про Емму Андієвську. Я дуже рада, що я сюди потрапила і відкрила для себе нову мистецтво. Ви знаєте, що ви на неї подібні? Вона, напевно, в юності була така симпатична. Якщо дівчатка вперше, то я хочу таку невеличку презентацію, ви подивіться і будете знати. У нас є дві поетки, Тетяна і Оленка, може вони подарунок зроблять. Який би ви зробили подарунок? Оленка принесла свою книжку «Паранджа», її збірка цікава, може вона щось... Представте, Оленка. Ну, але з неї? Так, з неї, але один я просто вибрала один з неї, а один ліший. Ну, два ліші, тому з вашого дозволу. Слова не потрібні, коли землетруси, коли тріщать лялькові будинки, коли із Риму тікають гуси, коли заплакана жінка,
ти мусиш спинити в очах її хвилі і вивести рибок їй на розмови. Чи може зубам твоїм не під силу серце її кедрове? Чи може руки твої забули дорогу, якою завжди ходила? Схили, підйоми, маленькі провулки, тепломережі її тіла. В лялькових будинках жінки перезрілі, бавлять дітей, готують сніданки, прополюють власні квартири від зілля і вибухають, як закатані банки. Волосся, яке відрізали, розповзається геть. Сльози, які упали, небо летіли. Скажи, пілігриме, хто з нас більший аскет? Бранець німої печери чи власного тіла? Я вже не знаю, яка глибина небес. Так, щоб напів і без. Чи можна потрапити з пекла життя до раю? Тихо, тихо, за нами прийдуть дощі. Гострі, мов спиці, щоб осінь нашу зв'язати. Я нічия, і ти, напевно, нічий. Та все змінитися може в далекому завтра. І розколиться світ, і вийдуть живі з могил провідати тих, кого за життя не встигли. Нам, деревам, стояти бранцям власних кіл, воронам клювати наші тіла перестиглі. Нас зверна запевняли, що буде стільки втрат, що від наших старань так нічого й не проросте. А ми крали кульбаби за двірків сусідських хат і скидали руки, і сміялись в лице на те. Небагато, але й немало згубили сфер зацікавлень, захоплень в надуманій боротьбі. Ти ще, може, і сильний, але вже не той тепер. І якщо я цього не озвучу, то хто тоді? Як лякає дідів і бабів похоронний спів, як лякає єпископів неодностайний конклав, так лякає богів непридатність твоїх берегів для сургоча, моїсоч, навіть стічних канав. Кожен переселенець тебе піднімав на сміх. Кожен голий король, кожен заокеанський мав. Ну і що ти казати берешся, якщо для всіх ти давно епігон або зранений динозавр? Я не хочу взаємних прикрощів і образ, але запам'ятовуйте краще все з перших нот, бо мені неприємно, як кожен наступний раз перепитуєш і заглядаєш постійно в рот. Може, досить блукати між вимірів, між планет, доки я намагаюся складати озону шар. Із басейнів, лагун, викорчовую очерет, припиняй нагрівати чужими руками жар. Ми усі тут на рівних, та попит бере своє, ми усі на війні, і про неї усі мовчать. Що тобі поясни, марнування життя дає, у такий спосіб не вивільняється від заклять. Відлітає у вирій той, хто не може тут. Відпадає на землю досток, аби гнити там. Я, можливо, й не чітко окреслила наш маршрут, але я з нього не зійду і тобі не дам. Тетяна Рильчук не просто поетка, вона випускниця нашого факультету філології та журналістики, а тепер ще аспірант кафедри української літератури. Аня, знайшла вірш, перший, який трапився, називається «Хвилі», і чесно, мені близький, знову ж таки, оскільки я з озерних країв, хвилями, текстурами, формами. Ну і звісно ж тут риба, про яку ми постійно згадуємо, і численні дерева, збираюсь прочитати без помилок. Зловився короб, і рук нема тримати, лиш груди, меч. Що межі ворожнечі, краплини, крок, все ближче до півночі, танок лелек і лабіринту смуток. Розмитий мов, що дір, мурах, миттю, на щораз інший, все стрімкіший начерк, різниці хвиля, тільки серце нічим потамувати, що з рівнин прикмети. Не гір найтяжчі пляни перевали, шкарлущі в почуттях завулок, що сипле перли і
під ноги хутро. Найгрубші форми, які дух, як хитрик, що дійсність воїнову скручує тугу, та часом ляскіт в тиші ніч тягач, буття в антисвіти перетяг. Я хотів прочитати. Друзі, а хто? Є? Воно захоплює, правда? Це воно заразне. З якої ви книжки? Я з телефону, тому що я не підготувався. Так, будь ласка. Я хочу подякувати за сьогоднішню... Може, сюди ближче, щоб побачити все зумовно. Зустріч неймовірна. Як молодий науковець, я вважаю, від себе кажу, що вірші, поезія, проза та картини, світогляд та космос Еми Андієвської – це щось одне нероздільне. Особисто я не розумію, в чому така кричуща різниця між її кольоровими бульбашками, як ви казали, та ось цими. Бульбашками на картинах. Нема. Це ті ж самі бульбашки, але ті з допомогою фарб, ті за допомогою світ. Я хочу вам запропонувати 4 кольорові бульбашки. Можна? Можна. Так. Твоїх коханців я не хочу знати. Я. Твій єдиний. Хоча й ти не мій. Тебе нема, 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 і я тобою можу тільки снити. Тебе жадаю так, щезає тіло. Голубити тебе вали із металу. Дозволь тебе вдихати і любити. Ніч, знову ніч. І вона порожня бутля. Молодець. Наступні бульбашки. Я грішник, ти святий. Які пекельні муки, ти посміхаєшся усі. А я лежу в пилюці і чекаю, коли люпанарії вогні. Куди ти мене, погляду, загнав? Рай, вічність, пшик. Без тебе гину, прокинься. Ти мій камінь благородний. Дякую. Коротенькі бульбашки. Твої уста, як хвиля навісна. Невже для мене вже нема весни, і я не пеститиму твого тіла? Що з того, що життя – сама несталість? Волаю, зглянься, бо вже смерть чекав. Що? Замість тебе підставляй щоку. Дякую. Твій погляд палить душу і міста, і я для тебе лиш на мить. Місток, який ти перебіг без тями, хоч оглянись, без тебе вогко і темно. Не світить сонце, не пливе ріка. Мій вогнику, моя найтяжча скарга. Дякую. Друзі, нам принесли шампанське. 19 березня ми розпочали місяць святкування, вшанування Еми Андієвської. І протягом цього місяця до середини квітня буде відбуватись дуже багато цікавих подій. Сьогодні одна із них. І ось формат 19 березня, формат святкування дня народження, формат продовжується і сьогодні. Нам принесли шампанське, як на справжній день народження Еми. З нами музикант молодий, дуже гарну мелодію і доби відродження прошу повторити. Дай Боже здоров'я нашій Емі. Дай Боже здоров'я. Запрошую до себе в художній музей. Я запрошую всіх в художній музей.
а також дивитися виставку, дискутувати, слухати екскурсії, вже ми їх підготували. Ну і святкувати день народження Еми Авдієвської цілий місяць будемо. І завершимо його на початку квітня, це 4-го чи 2-го. На початку квітня, 2-го або 4-го ми це оголосимо на сторінці. Це буде джалапіка. Це буде джалапіка, буде вистава, буде грандіозна річ у виконанні Львівського театру для дітей і юнацтва. Отже, віват Емма. Віват Емма. Віват Емма. Віват Емма. Віват Емма. Дуже просто.